Це відділ розрахунків з населенням у комунальному підприємстві «Тернопільводоканал». Тернополянка Богдана Габченко розповідає, почула про підвищення тарифів і прийшла, аби дізнатися, скільки платитиме за воду тепер. Ось вияснило, що тариф підвищений буде 27 гривень і там копійочок. Знала, що я буду платити з сьогоднішнім тим вчорашнім показником, що я подала 237, по-моєму, гривень. Там записала, але не пам'ятаю. Тут дуже багато. Начальник відділу комунального підприємства «Тернопільводоканал» Володимир Водовіз розповідає, вода подорожчала через те, що зросли витрати підприємства. Це, зокрема, сьогоднішня вартість електроенергії, витрати на оплату праці, які розраховані відповідно до державного бюджету на 2020 рік, податки і збори, які передбачені податковим кодексом. Крім того, врахована інвестиційна складова, тобто починається активна фаза реалізації проєктів, які фінансуються разом з Світовим банком. Саме більше з них це є будівництво станції знезалізнення води, тобто це дасть змогу фактично 80% обсягу води, який поставляється в місто, додатково здійснювати знезалізнення, плюс зміниться система знезараження. Це також покращить якість води. Начальник відділу розрахунків населення Руслан Бурмас каже, споживачам, які подали показники до 5 лютого включно, нарахування будуть проведені за старими тарифами. Тим споживачам, які подають показники в лютому місяці, нарахування буде проведено пропорційно, залежно від дати попереднього і поточного показника. Відповідно, частина буде нарахована по старому тарифу, а частина вже по новому введеному тарифу. За словами Руслана Бурмаса, тим, хто подасть показники у березні, оплата за воду буде нарахована за новими тарифами. Любов Гадомська, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.